національного життя і прагнення бути великою європейською країною. 29 листопада ми мали велике зрадницьке розчарування нашої злочинної влади. Проте те, що відбулося після 29-30 листопада, сколихнуло увесь світ, всю Україну. Це було знущання над українським життям, українським тілом і розірваною українською душею. Саме це було нормального життя і прагнення бути європейською країною. 29 листопада ми мали велике зрадницьке розчарування нашої злочинної влади. Проте те, що після 29-30 листопада сколихнуло увесь світ, всю Україну. Це було знущання над українським життям українським тілом і розірваною українською душею. Саме це було нормального життя і прагнення бути європейською країною. Що зараз? Ти приходиш до мене, і не треба нести. Мікрофон. Тому що ти будеш на моїй лінії. Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти. Ми хочемо підтримати Київ, всі люди, які стоять в Києві. Ми з вами, ми підтримуємо вас. Хоч не можемо бути в Києві, ми стоїмо в Амстердамі. Ми з вами. Разом до перемоги. Разом до сили. Привіт, Київ, Майдан, ми з вами. Всі українці в Нідерландах сьогодні зібрались. На нас було близько 200 чоловік. Ми з вами, ми підтримуємо вас. Хоч не можемо бути в Києві, ми стоїмо проти насилля та за асоціацію з ЄС. Героям слава! Ми хоча проживаємо за кордоном, але ми з душою, серцем і думками завжди з вами будемо підтримувати, наскільки це можливо. Фейсбук, Ютуб, ставте все.